Якщо ви хочете отримувати від $2000 на місяць, Навчання – це в першу чергу ваша відповідальність. Для цього є дуже багато ресурсів. в мене було інтерв'ю з кандидатом, який сидів в кальянні. Я його просто не бачила, тому що там все було в диму, я просто його не бачила. В мене 15 хвилин і я дивлюся в очі. English Advanced, а Advanced написано неправильно. Фреймворк вивчиться на проєкті за тиждень. А базу, якщо ви не знали, то з базою це буде прям проблема. Тому вчіть JavaScript. І все буде просто огонь, вакансій, море. Усім привіт! Ви дивитеся новий випуск подкасту про все, що стосується айтівців. І сьогодні ми поговоримо про співбесіди, а точніше про повний цикл прийняття людини в IT-компанію до проходження ним випробувального терміну. Який це шлях взагалі, як це все відбувається? Розглянемо реальні кейси, поговоримо про типові помилки на інтерв'ю та взагалі розберемося, які рекомендації від рекрутерів та технічних спеціалістів можна вважати корисними, а які, можливо, ні. Якщо ви чекаєте нових випусків і ще не підписані, зробіть це прямо зараз. Ставте дзвіночок, ставте вподобайку та залишайте обов'язково коментар, тому що в кінці буде дуже цікавий розіграш. Що ж, тепер розпочнемо. Наш перший гість, я хочу його представити, це Крістіна Сінкевич, рекрутмент-лід в компанії His Enterprise. Крістіна, привіт. Привіт, дякую, що сказали, в яку камеру дивитись. А ти думаєш, чому я дивлюсь саме туди? Чому не на тебе? Ти дивишся туди, а от крутний. Ну, добре, почнемо, да? Це відео точно, цей випуск точно будуть дивитися люди, які тільки роблять свої перші кроки в ІТ. І хотілося б показати їм, з ким та що на них чекає, які можуть бути там підводні каміння, але краще почати з основ, а саме з того, що повинно бути в резюме, щоб привернути увагу там рекрутера, справити якесь, скласти правильне враження, і що точно не повинно бути. Угу. Дякую за питання. По-перше, простіше сказати, або навпаки, довше розповідати про те, що не треба робити в резюме, ніж те, що треба. Але зазвичай помилка інтернів і джунів в тому, що вони в резюме не вказують свої там проекти, над якими вони працювали. Тому що навіть в університеті, якщо хтось навчався на Computer Science чи щось подібне, там були якісь таски, якісь завдання, якісь курсові проекти, які вони робили. А зазвичай багато хто просто йде на Work.ua, на роботу UA, ми можемо рекламувати. Так, тільки не дивіться на ці стрьомні вакансії, типу адміністратор в офіс кол-центр, тому це все таке. Перевіряйте компанії. І просто заповнюють там профайл мінімально, там я хочу працювати бекенд-розробником і знаю там, що таке софтвер-інженірінг. А про що це говориться? Типу говорить про те, що люди не сприймаються як досвід, тобто своє навчання? Так, звичайно. Багато людей, особливо наразі, багато комплейнів щодо того, що люди не розглядають моє резюме, тому що я недосвідчений, тому що в мене немає досвіду, всі хочуть досвідчених, всі хочуть тих, хто вже щось вміє, але ви вже по факту щось вмієте, тому що ви закінчили або курси, або там якусь школу, або університет державний, або приватний університет, і ви закінчили якісь роботи, робили якісь таски, описуйте це. І якщо почати з шапки профілю, то спочатку, звичайно, ми вказуємо контакти. Якщо, вибачте, у вас вказана лише одна пошта і більше нічого крім цього, рекрутер вам напише, воно відлетить в спам, тому що рекрутери багато пишуть, ви загубите і все, нічого з цього доброго не вийде. Розписати найбільше своїх контактів, які у вас є, особливо для джунів і інтернів. Я розумію, що мідли і сеньори вже, боже, не дай Боже, ви мені не пишете в LinkedIn. Ви що? Ой, пишіть лише в LinkedIn, не дай Боже в Telegram. А рекрутерам треба записати. Вони можуть знайти через спеціальні сайти, спеціальні додатки, номер телефону кандидата, який хтось там колись злив в мережу, і написати навіть в той ж Viber. Таке буває. Ми пишемо в Viber. Viber дуже ефективний. Так, дуже. Там ніби бабуся, мама, така: добрий день, я рекрутер His Enterprise. І все-таки листівочка обов'язково, знаєш, з днем рекрутера в твоєму житті. Так, сьогодні відзначається так. якесь свято.
Так, тобто максимально вказувати контактів, вказувати локацію, не потрібно вказувати там я заміжня, заміжний, в мене там 10 дітей, ще щось. Це не потрібно. В ІТ все одно, скільки вам років, є у вас дружина, є у вас діти, нема у вас дітей, нам байдуже. Це нас не стосується. Нас стосуєтесь лише ви, ваші технічні навички, ваші софт-скіли. Все. Тобто, якщо такі питання ставлять, наприклад, рекрутери, оце, знаєш, із рубрики «Що важливого треба знати людині?» Так. про фільтрацію компанії, знаєш, а не тільки як фільтрує там компанія кандидатів. Якісь, може, є такі зашкварні питання, щоб, знаєш, кандидат такий насторожився? Це Так, не 100%. ваше. Для дівчат це, типу, чи плануєте ви дітей? Чи Якщо там дівчинка може розказати на співбесіді, що там я ось нещодавно вийшла заміж, і тут одразу бац такі, а діти як коли плануєте? Ай-яй-яй. Як скоро? Може ви вже? Це, звичайно, такий red flag, тому що компанія у вас не зацікавлена. І, скажімо чесно, будь-яка компанія класного спеціаліста буде чекати із декрету і допомагати в декреті і тому подібне. Плюс я навіть сама, коли проходила співбесіди, потрапила на такий прикол, типу до співбесід треба було заповнити форму, в якій я мала вказати контакти своїх батьків, де вони працюють, де вони навчалися, і там ідентифікаційні номери. Це що, СБУ? І типу, це була якась мінімальна одеська айтішка. Я вже не згадаю, що це, але це була IT. Це щось дивне. Це не те, щоб стрімно, це дивне. Наша ця інформація, вибачте. Що ви збираєтесь перевіряти? І яке відношення мої батьки мають до мене і до моєї професійної діяльності наразі? Тобто на цьому етапі взагалі якась інформація, типу ідентифікаційного взагалі коду, чи взагалі, ну, це типу, взагалі табу, не можна? Це щось дивне, це треба тікати і тірятися. Тому ви маєте розуміти, що тут є ви, ваша кандидатура і все. Ваші сім'ї, діти, батьки і тому подібне не мають нікого цікавити. І ви не маєте про це розповідати. Тому що, звісно, є компанії, які це все собі накручують та записують, і потім можуть зробити якісь певні висновки, і ви можете просто не перейти на наступний етап через те, що ви сказали щось зайве, і комусь це може не сподобатись. Тобто просто говоріть тільки про себе і пишіть в резюме тільки про себе. Якщо казати далі, ми йдемо до тайтла, важливо вказати не просто софтвер-інженір, це дуже поширено в Європі, вони просто називають себе технічним спеціалістом, просто софтвер-інженером, але не вказують в тайтлі, чи вони займаються фронт-енд, чи бек-енд розробкою, чи мобільною розробкою, чи ще щось. Але на нашому ринку краще одразу вказати, тому що рекрутеру потрібно близько 12-15 секунд на те, щоб глянути резюме і зрозуміти, чи він хоче. Це міф про 2 секунди? Я це в всіх Ні, 2 статтях. секунди це крінж, що ти за 2 секунди побачиш. Так, типу, основна інфа, взагалі рекрутер перевіряє за 2 секунди основну інфу. Він що, типу, штучний інтелект? Це щось дуже неправдиве. Але коли в тебе великий поток резюме, наприклад, якщо ми говоримо про інтернів і про фронтів, до речі, наразі відгуки на інтерна фронтенд за 2 доби близько 150 людей, щоб ви знали. І не буде рекрутер сидіти тиждень і розбирати 150 резюме детально, що там і як. Тому ти маєш чітко написати, я хочу займатися цим, я фронт-енд-розробник, і можна ще й в дужечках написати React, Angular, чи Vue, чи ще щось. Вони ж самі собі таким чином роблять проблеми, тому що люди їм пишуть нерелевантні, вони не знають точно, чим людина займалася. Exactly. Але це дуже залежить від того, хто тобі сказав так писати резюме, тому що на деяких курсах їм складають резюме, розумієш? А дехто просто там підглянув десь, що пише софтвер-інженір, написав собі софтвер-інженір. Але так не працює, на жаль, особливо для інтернів і джунів. А чому в Європі так пишуть? Тому що вони здебільшого не мають вузької направленості. Вони трошки знають там фронтенд, трошки бекенд. Бекенд взагалі там пишуть, я знаю і Ruby, і Python, і там .NET, і ще Java, і ще то, і все. І я готовий проходити співбесіду на все.
Але ми розуміємо, що так не може бути, не може людина знати. Це дуже якось поверхнево все звучить. До речі, якщо ти вже сказала про те, як там пишуть не в Україні, то чим відрізняється, можливо, я зрозуміла, тема дуже масштабна про європейський ринок і наш, але якісь такі базові речі, які відрізняються от у нас на європейському ринку, так, на ринку праці, я маю на увазі. У нас в Україні здебільшого люди працюють в IT по ФОП третьої групи і рідше зустрічаються, коли по трудовій книжці. А в Європі європейці більше налаштовані на те, щоб працювати за трудовою в штаті компанії. Тому що в них таким чином більше привілей від держави, і податки в них нижче, і в них більше захисту від держави. У разі, якщо там роботодавець за якоїсь причини вирішить звільнити співробітника, співробітник іде до суду і каже, я не згоден. І потім починаються розбирательства, чи за скільки йому повідомили, що він погано працює, чи були нотифікашки, починають там перевіряти імейли, як вони йому повідомляли, за скільки часу йому повідомляли, що він погано працює. Тобто в них там більше вони налаштовані працювати за трудовим контрактом, ніж як фрілансер. Але цей процес довше, я так розумію. Тобто людина, яка шукає терміново тут і зараз роботу, не знайде її. Так, цей процес займає довший час, але наші люди, певно, більш зосереджені на тому, щоб спочатку своєї кар'єри класно розвитися і потім робіть бабло. А робіть бабло з ФОПом третьої групи вирогідність вища, аніж працювати в штаті. А європейці, вони дійшли до певного рівня, там вони стали собі сіньором і все. І він прийшов на роботу о 8:00, о 5:00 його вже на роботі немає. Він вже закінчив і пішов собі займатися своїми справами. Слухай, і ніякого типу парт-тайму, ще одної компанії, нічого подібного немає. Я не знаю, наскільки це правда, але, коротше, я теж просто слухала про ринок Польщі, і там розказувала дівчина, що, дей-оффи були у людинки, і людинка зайшла в офіс, якісь речі забрати, з кимось там балакала цілу годину, потім прийшов там HR чи хто, чому ти зараз в офісі знаходишся, і там просто було, літало пір'я, тому що їм заборонено, щоб хтось приходив в офіс свій day-off, тому що ця ж людина, якщо її туди пустили, може потім накатати в плані, що я не в свій робочий день працював. 100%. А я тобі скажу, що навіть в Україні не бажано, щоб людина в свій вихідний приходила в офіс на роботу. Чому? Тому що за законодавством, якщо людина десь спіткнеться в офісі, вона по факту на роботі, потім також можуть бути розбирательства і чому так сталося, як так сталося. Скажи таке питання, де краще тоді, ми поговорили про те, яке має бути резюме, і що краще там не використовувати, де його розповсюджувати? Тобто це може бути тільки LinkedIn, чи це краще, тобто які ти порадиш, можливо, медіа, не медіа, площадки? Що стосується інтернів і джунів, я вам скажу так, що є одна розповсюджена помилка, це вони йдуть до певних рекрутерів, як до мене, наприклад, як до рекрутмент-ліда, приходить в день там 5-10 мінімум резюме в LinkedIn, і я не буду з ними нічого робити. Я відписую, будь ласка, дивіться на наш сайт або на мій профіль в LinkedIn, я там публікую вакансії, які зараз актуальні, і тоді аплайтеся на вакансії. Тому що дуже великий поток інтернів і джунів, і ми просто не зможемо всіх обробити. І в цьому випадку треба просто вибрати компанії, які вам подобаються, вивчати, що це за компанії, йти на їх сайти, або шукати саме ті вакансії, які вам цікаві, і тоді вже туди конкретно надсилати своє резюме. Так буде, звичайно, більше. Просто раніше на курсах навіть я застала такий момент, коли нам говорили, будьте проактивними, будьте активнішими, пишіть, знаходьте компанію мрії, пишіть HR, пишіть рекрутеру, пишіть фахівцю, в якому департаменті ви хочете якого працювати. Але дійсно, якщо у людей дуже багато стає, 15 проактивних людей, що з ними робити, як їх фільтрувати? Розумієш, але проактивність – це також про проактивність, але коли ти надсилаєш своє резюме в потрібне місце, а не просто... розсилку робиш. Так, просто розсилаєш і все. За цей час ти можеш пошукати просто специфічні вакансії, які тобі потрібні, і туди
в базу одразу кинути своє резюме. Зараз кого більше наймають, там інтернів, джунів чи більш висококваліфікованих, ну, в плані досвідченіших спеціалістів? Тобто, на кого зараз більший попит? Взагалі, яка тенденція? Навчати з нуля чи брати зразу вже? Взагалі на ринку з початку повномасштабного вторгнення стопнулись, звичайно, найми інтернів і джунів. Почалися скорочення, компанії обирали кого скорочувати. Деякі компанії скорочували якраз інтернів і джунів, щоб зберегти собі максимально досвідчених людей. А дехто залишав собі інтернів і джунів, а скорочував більш досвідчених. Але що стосується кількості вакансій, то, звичайно, за 1,5 роки повномасштабного вторгнення здебільшого це були вакансії на ріплейсменти, аніж якісь нові вакансії, нові клієнти, які заходили на український ринок. Але зараз вже трошки просипається ринок, і деякі компанії, наприклад, як в нашій компанії, деякі клієнти, які з нами вже працюють давно, вони зрозуміли, що ми за 1,5 року навчилися працювати, ми класно працюємо, ми виконуємо всі свої обов'язки перед клієнтами, і нам можна довіряти, і ми можемо розширятися з цим клієнтом і надалі. І вже починають клієнти приходити, казати, мені ще потрібна одна людина, мені ще потрібна команда, мені ще потрібно той, мені потрібно це. Тому збільшується. А що стосується інтернів і джунів, то, наприклад, в нашій компанії ми завжди наймаємо інтернів і джунів, в незалежності від початку повномасштабного вторгнення. Мені здається, що в березні 22-го року ми також найняли декілька інтернів, якщо мені моя пам'ять не зраджує. У нас з цим все стабільно. Так, я розумію. Добре, таке питання. Чи є? Вибач, так, я згадала тригерну тему щодо, ти спитала, який попит наразі. Дуже мене тригерить. Я вже просто бачу, як ти видихаєш і хочеш це виговорити. Я відписалась від блогерів, майже від всіх українських блогерів. Це через те, що вони рекламують курси IT. Блогери, не розуміючи, що таке IT, який зараз ринок, яка ситуація, йдуть по написаному сценарію від курсів, що їм потрібно сказати. І при цьому не вдупляють взагалі, що відбувається. Дивлюсь, дівчинка, якщо ви хочете отримувати від $2000 на місяць... За місяць взагалі вчишся? Так, вчитеся 3 місяці, і все буде просто огонь. Вакансій, море, просто дуже багато спеціалістів потрібно, все взагалі у вас буде в ажурі. Ви розумієте, війна, ковід, все, що хочете, IT це не стосується. Не стосується. Там ви завжди будете з роботою, у вас завжди все буде в ажурі, будете так робіть бабло. Відписка. Ну, навіть не розумію, напевне, що це за сфера і так далі. А ти розумієш, а люди, які в IT, вони також не розуміють. І мало хто йде і дійсно шукає інформацію, чи є попит на цих людей, чи немає. А що ми маємо в результаті? Люди довіряють блогерам, тому що так вже сталося в нашій країні, що у нас блогери... на рівні президента, розумієш? Ой, це моя улюблена рубрика. І всі довіряють, йдуть навчаються, а потім не можуть знайти роботу. А як так сталося, що люди не можуть знайти роботу? Вона ж обіцяла. Ну, тому що треба було вивчати ринок і читати хоча б якісь Так, і як статті. мінімум розпочинайте з того, що дуже багато компаній проводять різні вебінари, лекції про те, що таке IT взагалі, які є професії, позиції. От ми проводили Career Week, ми розповідали там про різноманітні просто позиції. Людина, як мінімум, не треба гнатися за тим, що популярно, да, і що здається популярним, а те, що тобі підходить і по душі тобі. Ти не будеш заробляти там нормальні гроші, якщо тобі не буде подобатися те, чим ти займаєшся. І якщо ви берете професію суто по тому, який зараз є попит на ринку, ну через місяць буде інший. І що ти будеш робити? 100%. Плюс цей попит. Ми кілька разів слово кажемо, і в мене вже просто там вже мелодія якась на пальці. Плюс цей попит може бути просто надуманий самою цією школою, яка надає ці курси, розумієш? А в результаті, що ми маємо? 150 інтернів фронтенд за 2 години. 4 маршрутки Богдани. Так, за 2 години, за 2 дні. Окей, так. Це жах.
А чи є в IT комівство, чи ви це називаєте реферальною програмою? Ну, як часто буває у тебе, чи було в тебе взагалі в практиці, що от приходять до тебе, от ця людинка просто вау, клас, заберіть не глядя і все таке, чи все ж таки, можливо, ви ставите там в пріоритет спочатку там реферальну програму, а вже потім все одно всі прирівнюються, як це відбувається? Почнемо спочатку. Це реферальна програма. Що таке? Ти приводиш, надсилаєш резюме свого друга, колеги, знайомого, там, однокласника і тому подібне. Наприклад, мені, як рекрутмент-ліду, або рекрутерам, з якими я працюю, і вони розглядають йому на вакансію, а потім, разі, якщо він успішно пройшов всі етапи співбесід, його взяли, він пропрацював класно там якийсь період, не пам'ятаю, ти отримуєш бонус. І бонус класний. Такий, да, смачненький. Так, так. Ну, приблизно як блогери рекламують, що в місяць будеш заробляти. Ти вже просто молишся, що як в тебе все виходить, тобі допомогти, за тебе написати, може щось тільки прийди. Але, тим не менш, люди проходять всі ті самі етапи, що проходять кандидати звні, як то кажуть. Тому, звичайно, ми не можемо взяти людину, яка нам не підходить за софтами, за техскілами або за англійською мовою, наприклад. Тому що нам реально багато присилають резюме на рефералку, але багато хто відсіюється вже на цьому етапі резюме, тому що ми розуміємо, що нам людина не підходить. А про етапи, їх і дуже багато. Тоді, якщо це перший етап відбору, які кандидати точно не пройдуть? От для тебе топ-тригерів точно ні. Щось не так? Напевно, помилки в резюме, якісь дуже смішні, типу English Advanced, а Advanced написано неправильно. Це добре, це непогано. Ну, це багато що кажуть про людину. Не про те, що це опечатка, а про те, що, по-перше, він неуважний, а по-друге, ну це не Advanced, і він бреше. Зрозуміло. Ну, все. Окей. А плюс, якщо російські компанії, звичайно. Улюблена тема. Це... А що так, до речі, як часто трапляється і взагалі про досвід там зараз пишуть, що працювали в російських компаніях, і як взагалі його транслюють? Тому що можна по-різному транслювати, що ти працював десь в іншому місці. Такому. Я б на їх місці просто забула, видалила і все. І такого ніколи не було. Це, знаєте, як з бившими. Типу, хто в тебе був до мене? Нікого, любий! Ти перший! А це все, що було до того, нічого не пам'ятаю. Це 3 роки педпроєктів, ти не розумієш. Я просто дуже скрупульозна, і я дуже педантична, і все таке. Нічого не було. А дійсно, якщо така ситуація трапилась, але загалом, напевне, дійсно, як людина це транслює, і як демонстративно вона це показує, що вона цим займалася. Тому що все-таки є питання, чому ти після 14-го року взагалі працюєш з такими людьми, да? По-перше, ми не розглядаємо людей, які після 14-го року працювали в Росії чи на російській компанії. Це табу. По-друге, якщо був досвід до 14-го року, є люди, які там вже 40-50+, які навчалися в Росії. Це було дійсно тоді популярно. У Москві всі здобували, багато хто здобував освіту, або якісь були філії в Україні від московських університетів. Ви їх не розглядаєте взагалі? Тобто взагалі. Це такий пункт, такий точно. Краще вже тоді не вказувати. Зараз, після півтора року повномасштабного вторгнення, дуже тригерить в резюме або в лінку мови. English, там, припустимо, B1, B2, Russian Native, Ukrainian, там... Нема. Ні, або є, або типу second. А як мені зрозуміти, що означає native? Ну да, дійсно. Да. Russian native, в нас, так я розумію, так. Ми різними розмовляємо мовами, але так, ти ж native вважаєш там, де ти... Ну да, логічно. Як ти можеш бути native спікером, живучи в Україні? Я розмовляла все життя російською мовою, але я ніколи не казала, що це моя native мова. Ну так, я розумію. Ну як це може бути? І 1,5 роки пройшло з початку повномасштабного, вже 9 років пішло з початку 14-го року з Донбасу, а ви все ще говорите, що Russian – це native.
Ну як це може бути? Ну ви або виникають несвідомі, питання. або несвідомі, або це якась принципова позиція. А якщо це принципова позиція, то нам з вами Ну, взагалі такого не треба. Так. Ну, Не якщо така по-путі. тема вже, то давай перейдемо до зашкварних інтерв'ю. Тобто, скажімо так, ну, я чула, що буває по-різному. Буває, хтось там айкос курить на інтерв'ю, хтось там їсть, хтось ще щось робить, там, не знаю, собі тусить. Чи бували в тебе такі ситуації, якісь такі от інтерв'ю, після яких ти така, вау, що це було? Так, бували. По-перше, у нас є вже свій список місць для інтерв'ю кандидатів. Наприклад, в мене було інтерв'ю з кандидатом, який сидів в кальянні. Я його просто не бачила, тому що там все було в диму, я просто його не бачила. І він при цьому, типу, я чую, як він курить. Це Ходзинський? Ні, це навіть не він. І все в диму, я його не бачу. Було, звичайно, таке, що люди сиділи десь там на сходах в гуртожитку, і люди там ходять, а чувак проходить співбесіду. Було таке, що хлопець, чоловік проходив співбесіду на вулиці, певно, йому не було де пересісти. І він так з телефоном ходив, певно, вже втомився, 30 хвилин час співбесіди. Він вирішив сісти, спертися на якийсь парапет біля будівлі. Він спирається на парапет і сидить отак, а в нього ззаду на стіні намальований чоловічий статевий орган. І ти сидиш, і що, ну, як йому сказати, що чувак, будь ласка, пересядь. А може він це спеціально зробив? Може бути, типу, ну все закінчу, бо я вже тут все. А як йому сказати? Просто трошки посунутись, бо я не можу нормально сприймати інформацію, яку ви подаєте. Так, тому ситуації з локаціями бували різні. Ситуації з тим, хто що їсть на інтерв'ю. А щодо айкосу, ти сказала, у нас був кейс, коли на співбесіді з клієнтом, я розумію, що це IT, ми всі на розслабоні, тому подібне, але на співбесіді з клієнтом будьте добрі, будьте нормальними, ну будьте адекватними людьми. А чувак сидить, типу, в розвалочку на коучі, на дивані, в халаті, і курить не айкос, я не знаю, як це називається. Дудки оці, так, електронні? Коли дуже багато диму. Вейп. Вейп, так. І я розумію, а де тут кнопка, щоб його від'єднати, розумієш, від співбесіди з клієнтом, тому що це позоріще, це просто вейп позоріще. І просто. Буквально цього місяця в мене був кейс, коли кандидат прийшов на співбесіду, ми з ним домовились. Я йому кажу: привіт, як справи, ви не проти, якщо ми перейдемо на ти? Він каже: я хочу спілкуватись на ви. Я кажу: окей, добре, на ви так на ви, ну що. А я така завжди залітаю: гей, як справи? Я кажу: а якщо не секрет, чому? Ну, ми ж в ІТ, всі, думаю, може це якась принципова позиція, щоб в нього звертались на ви. Може ще мені треба по батькові запитатись, я не знаю. Так. Ну, люди різні. А він каже: в нас, я не знаю, звідки ви, але в нас в Києві всі звертаються на ви на роботі, і взагалі при перших зустрічах ми звертаємося. Чули? У нас в Києві. Звертаються на ви. А я все ж тримаю цю марку, гей. Я кажу: блін, прикольно. А я з Одеси, в нас немає такого в регіоні, такого правила. Але добре, я буду з вами на ви. А в мене ще є до вас запитання. Він каже: яке? Я кажу: скажіть, будь ласка, а в Києві також прийнято приходити на співбесіду в банному халаті? Тому що чувак сидить в банному халаті з цим, знаєте, з таким воротничком і каже: звертайтесь до мене на ви. Ну, як це взагалі співвідноситься? Тобто ти така офіційна наратив, і ти сидиш в халаті. Ой, це моє улюблене. Блін, чесно, я скажу, я трошечки заздрю. Ну, типу, мені би хотілося бути настільки впевненою в собі людиною, що я така в халаті. До мене на ви. Так, і на ви. Тому окей. Ну, ми провели співбесіду, я розумію, що люди різні. Але потім ще тут кейс був дуже такий тяжкий, тому що ми починаємо співбесіду, розказуємо про компанію, про те, чим компанія займається, які в нас умови. Потім вже розмовляємо про людину, ми задаємо питання, які нам цікавлять, тому що якщо ми не будемо задавати питання, це буде монолог длиною в життя. Тому нам потрібно трошки таймфрейми також свої зберігати. І я йому почала розповідати про компанію, а він каже:
На що ви мені це все розповідаєте? Я ще взагалі не розумію, чи мені цікаво, чи ні, а ви мені розказуєте про компанію. Я кажу, так ви ж з нами будете працювати, як ви зрозумієте, цікаво чи ні, якщо ви не знаєте нічого про компанію. Каже, давайте я вам краще про себе розкажу. Далі було 40 минут монолога. Людині просто хотілося поговорити. Так, він просто хотів поговорити. Ну так, такі кейси бувають. Кейс щодо проведення співбесід з нашої сторони. Початок повномасштабного вторгнення, у нас була вакансія на один з наших внутрішніх проєктів, наших продуктів. І початок повномасштабного вторгнення. Літають ракети. Ми працюємо, проводимо співбесіди. Хочемо продовжувати давати людям роботу. Один з наших технічних спеціалістів проводить співбесіду з місця, звідки він може провести цю співбесіду. А це якийсь гараж. Ну тут є логічні об'єктивні причини, чому так сталося, а не просто тому, що мені в халаті якось краще думається. Так, ні, він був нормально вдягнутий, але просто це був гараж, і типу гараж, прям там якесь залізо висить зверху, у нього тут якась собака його облизує. Щось тут відбувається. Типу він був нормальний, серйозний, просто сидів в цьому. І ми все провели, все добре, а мені пише кандидат, а ви не могли б, будь ласка, попросити вашого технічного спеціаліста, щоб він на наступній співбесіді з іншими людьми був в нормальному місці? Я кажу, вибачте, будь ласка, але ви знаєте, що відбувається в країні? Слухай, класно, що він це сказав. Зразу просто, мінус 100%. Це, він непогано пройшов співбесіду, все було нормально, але... Таке, це не ок взагалі. Ну, і звичайно, ми його реджектнули, і одразу реджект-причина була дуже чесною, тому що ми не сходимося з вами в деяких баченнях. Тоді, підсумовуючи цей блок наших питань, скажи, ти вже торкалась цієї теми про повномасштабне вторгнення, як змінився найм, тобто взагалі як ринок праці змінився, тому що часто чуємо, що він прям з ніг на голову. 100%. По-перше, треба повернутися до часу ковіду, коли був стрімкий попит на IT, всі перейшли на ремоут, всі перейшли на ремоут, вакансій ставало море, всі щось почали робити онлайн, і вакансій стало море, і технічні спеціалісти відчули себе, оця тема. Це був той час. Це був той час. І коли люди там мідли з 3000 впадали одразу на 5 на новий офер, і такі скачки були нереальні в ЗП. Зараз все трошки змінилося. Ми вже багато проєктів запустили, які потрібні були під час ковіду, щоб працювати онлайн. Зараз ми просто маємо вижити і все. Це всі наші функції, все, що нам потрібно наразі. Тому вакансій стало менше, тому що клієнти почали, по-перше, виходити з українського ринку. Багато хто з українських стартапів просто ліг, сказав, ми не вивозимо, ми закриваємося. Є компанії, які продали себе іншим компаніям, більшим компаніям, для того, щоб також якось триматись на плаву і тримати цих там 300-400 людей, які вони мають. І вакансій, звісно, стало набагато менше, а спеціалістів стало більше, тому що скорочення, клієнти йдуть, або проекти просто закінчуються, а нових немає. І тому кількість кандидатів до позиції вона змінилася просто отак. І що ми маємо робити з цим? У нас є кандидати, в нас є вакансії, і наразі не може працювати так, як до повномасштабного вторгнення. До повномасштабного вторгнення було нам горить, нам дуже треба вже почати якусь розробку. Ти можеш виконувати ці таски? Так, він може виконувати ці таски. Давайте брати. Якщо там були якісь проблеми з англійською мовою, типу людина говорила, але десь там або стронг акцент, або щось там з граматикою не то. Нічого страшного, навчимо, звикне, розговориться, все буде окей. Якщо з софт-скілами, закриємо на щось очі, не токсичний, і слава Богу, окей, беремо. І наразі так вже не працює. Наразі багато кандидатів, і воно так не горить, як горіло тоді. Тому ми можемо собі дозволити, і ми дуже радіємо, тому що ми можемо обирати зараз більшої кількості технічних спеціалістів.
і багато технічних спеціалістів готові чекати на фідбек деякий час, а не давайте мені офер в той самий день, як було до повномасштабного вторгнення. І ми можемо чітко проходитись по цим критеріям, які нам потрібні. Англійська B2, B1 вже не канає, тому що є ще кандидати з B2. Тобто ви вже виходите з цього списку. То англійську треба зараз розвивати як ніколи. І якщо до повномасштабного вторгнення казали багато хто, що я англійську знаю на рівні А1, А2, тому що мені це не потрібно, я працюю в українських стартапах. Зараз вже Треба. Так не спрацює. Треба вчити англійську. Плюс софти. Якщо, знову ж таки, до повномасштабного вторгнення ми приділяли увагу тому, щоб людина була адекватна, щоб з людиною було приємно спілкуватися, щоб людина не була токсичною. Наразі критерій вже набагато більше за софт-скілами. Є отакий список у рекрутерів, який ми з ними склали і подумали про те, яких людей ми хочемо бачити в компанії, які вони мають бути за софт-скілами зараз, щоб в перспективі ми могли їх розвивати на ті ж позиції тімлідів, техлідів і тому подібне. Ми ще поговоримо про це вже разом з тобою і з Так. чинним гостем. І щодо технічних скілів, також, якщо щось там не вистачає в великій кількості, ми не можемо його брати вже зараз, тому що нам горить. Ми краще почекаємо трошки, маємо співбесід більше, подивимось і когось оберемо. Тобто, наразі треба ще більше розвиватися і у 3 напрямках. Дякую. Ми цей блок зараз завершуємо. Я хочу його завершити маленьким таким бліцом, можливо, навіть альтернатива бліцу, де тобі треба якось відповісти, коротко, не коротко, але так чітко зразу перше, що спадає на думку, і ти говориш, добре? Після інтерв'ю кандидат запрошує тебе на побачення, твої дії. Було. Було, було, не було. І що? Нічого, кажу, Нічого, дякую. 3 дітей вже одружені. Так, дякую, але я йду вечеряти зі своїм чоловіком, якого нема, але для кандидата він є. Друге, під час інтерв'ю ти звертаєш увагу на зовнішній вигляд кандидата і розумієш, що він одягнений у футболку з явно інтимним підтекстом. Що будеш робити? Нічого. Робиш висновки? Нічого, типу, я ходжу в повсякденному житті в футболках, типу, я не знаю, я дуже люблю пиво. Якщо він дуже любить секс, це також ок. Чого проблема? Це ж природне, так? Так, людина так виражається. Це окей. Продовж фразу. Моє улюблене питання на інтерв'ю – це? Я навіть не знаю, чесно кажучи. Немає такого топ-питання, яке любиш? Це ти полюбиш чи не любиш? Ну, якось який я не знаю, чесно. Чесно скажу, я не знаю. Окей. Ні, є. Так. А можна якісь інші питання задавати? Які, наприклад, я зрозуміла. Ой, це у вас дивні питання. Окей. Чому класично на інтерв'ю питають, ким ви бачите себе через 5 років? Тому що для компанії це важливо. По-перше, тому що будь-яка компанія, яка працює з безстроковим контрактом, а не контрактом на проєкт на півроку, на рік, вона розглядає людину як людина, яка буде працювати декілька років в компанії, в ідеалі все життя, звичайно. І, звичайно, нам потрібно розуміти, куди людина йде. Тому що, наприклад, якщо це, я не знаю, там технічний саппорт, і він каже, що він через рік хоче бути девопсом, то нам це не підходить, звичайно. Ми не можемо на це повестись. Плюс ці питання, типу, де ви бачите себе через 5 років, можна просто перефразувати в те, що ти далі бачиш свою кар'єру, яким чином? Як ти розвиваєш свою кар'єру, чи розумієш ти, куди ти йдеш, і що ти хочеш в майбутньому від свого життя. Стрес-інтерв'ю – це зашквар чи ефективна практика? Зашквар. Це зашквар. Бити по голові. Так, ти розумієш, і це багато про що говорить в компанії. Типу, якщо тобі роблять стрес-інтерв'ю, це означає, що в компанії будуть подібні ситуації. Кодлаю, і тут дихає цей інтерв'ю тобі на спину. Блін, все, дякую, зрозуміло. Дуже дякую. Зараз ми поспілкувалися з Крістіною про, скажімо так, підготовчі етапи, так, про пошук кандидата, про перше інтерв'ю. Що ж відбувається далі? Далі йде технічне інтерв'ю, фінальне. Воно часто все овіяне такими міфами, страхами певними. І нам дуже цікаво в цьому розібратися, у всіх цих аспектах, і нам в цьому допоможе одна людина.
Наш ще один гість – це Артем Савінков, тімлід фронтенд-девелопер, який за сумісництвом проходить технічні співбесіди в His Enterprise. Артем, привіт. Привіт. Скажи, будь ласка, на які перші ти моменти звертаєш увагу на співбесідах? Що для тебе прям точно ні, чи точно так? Що Точно важливо? ні. Точно ні, коли кандидат лежить. Буквально лежить на софі, ліжку? на ліжку. Тобто це Зрозумів. 100% ні. Твої топ, я не знаю, і там тригери, які точно ні на співбесіді, і що ти помічаєш, що тобі подобається, імпонує на співбесіді? Ну, крім горизонтального положення, ще якщо людина не приходить. Таке буває. Буває, або починає там щось морозитись, запізнюється. Це прям red flag одразу. Ніколи в моєму досвіді немає людей, які це робили, і це привело їх до успішного найму. І не тому, що вони чогось не знали, або тому, що я там упереджено до цього відносився. Ні, бо це організація людини, яка не дає йому щось робити. І ще буває, що відмовляються виконувати якісь завдання прямо на інтерв'ю. Наприклад, вирішувати задачу. Просто дивиться і каже, ні, я не зможу. Це не зупинить мене зовсім, бо в нас є правила, так, треба допровести, щоб у кандидата склалося гарне враження, але в мене про кандидата вже нічого гарного не склалося. Я зрозуміла. А на технічних інтерв'ю, тобто, я так розумію, є лайфкодинг і є ще якісь задачі? Тобто, чи це воно і є? Це воно є. Взагалі, у будь-якого спеціаліста ви запитаєте, у кожного своя є ікона, на яку він молиться, і кожен проводить інтерв'ю по-різному. Хтось теорію питає, хтось зразу в задачі, хтось комбінацію робить. А для тебе що? Я з часом міняю ці підходи, і в нас на проєкті буває, я проводжу інтерв'ю в проєкт, тобто кандидатів, які не через ХІС проходять, і там в них інша процедура, і я маю робити її інакше. Тобто у нас я роблю комбінацію з теоретичної плюс практичної задачі, лайфкодинг, пописати задачу, порозмовляти, покопатися. Там це більше по півгодини про менеджмент, взагалі нічого про теорію, а потім зразу в кар'єр, теж в онлайн-задачу. Я хотіла запитатися про те, що про лайфкодинг, як ти думаєш, чому найчастіше не хочуть це робити? Типу, через те, що не вистачає досвіду, чи це якийсь просто страх? Та, мабуть, не буває нічого тільки тому, що. Я вважаю, що все одразу. Мабуть, зачасту це більше від страху браку досвіду. Бо в лайфкодингу треба швидко розуміти, швидко писати, чути, що тобі кажуть, а іноді з тобою розмовляють англійською мовою. То це жорстко. Окей, а були такі ситуації, коли технічно людина така прям супер, просто пушка, вау, беремо. Зразу, все, переписуємо. Окей, теоретично навіть. Якщо прям все підходить чітко, але по софт-скілам, типу, погано. Чи візьмете ви таку людину, чи взагалі? Я ні. Я не знаю, як Крістіна. І як у нас... В неї там список такий софт-скілів, так що... Да. В мене є отакий рубець на серці в цьому році, де я розгрібав проблему, де це зробили без мене, де людину найняли без тебе. З питанням, і це питання вилізло, тобто технічно, теоретично все було ок, але софти дуже підвели, і зараз це супер тригер для мене, і якщо я не відчуваю, якщо це до мене в команду, то тим паче ні. Топ-софти, які тобі важливі? Можна я скажу? А потім ти. Я з Артема. Давай. Щоб розумів мої жарти. Дякую. Це улюблений прикол для рекрутерів. А це супер важливо. Блін, це така тонка матерія. А я поясню, чому. І це не на 3 стовпах, мабуть, я не порахував, мабуть, на 3. Перше, якщо розуміє мої жарти, я розмовляю швидко. Мене можна, до речі, не перематувати на цій швидкості. Так і буде, до речі. Я розмовляю швидко і очікую швидко отримати результат. Тому, якщо я сказав жарт, то якщо людина зрозуміла, значить швидко вчиться, швидко розуміє і знає, що треба зробити. Я очікую, що людина посміється. Якщо він зрозумів, що потрібно посміятися, навіть якщо не було смішно, так,
Добре, Тому Аня щойно людина, посміялася, я ні. Я підходжу в команду. людина просто добре соображає. Добре, а це окей. Це почуття один з гумору. китів, Що? так? Людина має йти на контакт, мається на увазі, що вона хоче цю роботу. Вона хоче робити те, що ти її просиш. І я маю на увазі, що вона розуміє, до чого вона прийшла, і їй окей, буде потім зі мною працювати, бо мені потім теж треба буде це саме робити. Оце. І, мабуть, гумор, так, відчуття гумору. Два стовпа гумор і... Два з двох. Так, Ну, хотіти працювати і все. Це зовсім. А ти? Тебе теж важливо для тебе почуття гумору? Напевно, не стільки, як для Артема. Я кажу, коли мені запропонували взяти участь в подкасті, я сказала, що треба буде щось фанове розказати, які там є requirements від технічних спеціалістів. Я кажу, Савінкову дуже важливо, щоб людина одразу лахала з його слів, тому що це просто може бути одразу «Ні, він не розуміє моїх жартів». І таке реально було. Тому так, це Є ідея. Робимо маленьке відео, де Артем виходить, такі анекдоти. Зразу є кілька, ти зразу кидаєш кандидата і такий, типу, оцініть за шкалою до 10 балів, скільки вам смішно було. Зразу від ці фільтри, просто фільтри. До речі, було дуже смішно. Я коли ми шукали QA в команду, і я не дуже розуміюся там технічно, трохи розуміюся, але мені допомагав наш тімлід Сережа Коптєв. І якось буває, що так, ми не можемо всі долучитися до інтерв'ю, і він проводить сам. І в якийсь момент він в наш спільний чат пише, типа, ні, цей не підійде для Артема, він занадто повільний. Типа, він просто повільний. І я в якийсь момент зрозумів, що от в мене є якісь ці фішки, але їх краще знають люди, які зі мною працюють. А навпаки, тоді, якщо людина трішки не дотягує технічно, але це не те, що розуміє твої жарти, ще й доповнює їх, умовно, по софт-скілах дуже сильно візьмете. Тобто, наскільки важливі, що легше навчити людину, технічно чи скілів? Якщо питати мене, не Крістіну, тебе, то скоріше технічно. Я візьмуся вчити технічно, для мене взагалі це не проблема. І брати товпу джунів. У нас є блокер на стороні проєкту. Там є ще один левел технічного інтерв'ю, який не дасть мені цього зробити без додаткової роботи. Зрозуміло. А ти казала про список, в тебе є якийсь, прям що він розширився. Так, він дуже розширився. По-перше, це має бути екстраверт. Артем, так? Так, 100%. І ти знаєш, ми коли складали цей список, я кажу, дівчата, з наших тімлідів, скажіть, будь ласка, хто найбільше імпонує? І я не скажу, хто це був. І ми потім почали перебирати, типу, якими якостями які якості вони в собі мають, щоб в майбутньому, якщо ми беремо людей, щоб вони відповідали. І, звичайно, я розумію, що інтроверти також роблять роботу класно, і у них також є свої якісь таски на проєкті, для них також є завжди робота. Але для нас зараз важливо, щоб люди підходили нам по вайбу. І реально інтровертам трошки буде важко в нашій компанії, мені здається, тому що є, звичайно, якісь каст-компанії, які працюють з нами, і в них також все добре. Але щоб відчувати себе як вдома, то в даному випадку це треба бути таким. Я помітила одну тенденцію, до речі. У нас є інтроверти, і є такий прикол, що у кожного інтроверта в компанії є свій екстраверт. Я прям реально це бачу, що вони знаходяться якось, і цей екстраверт бере його так от і просто вводить по комунікаціям. Як варіант просто. Я зрозуміла. А якщо говорити про таке нахабство, тільки здорове нахабство, це окна інтерв'ю. Я маю на увазі, які зараз взагалі кандидати, яких ти бачиш, і що маю на увазі під здоровим нахабством, коли людина така чітко задає питання, намагається якось поставити самому питання. Це взагалі? Це клас. Нахабність чи це проактивність? Клас. Я того і так назвала, здорове нахабство, щоб якраз таки викрутити на розмову про нахабство взагалі на інтерв'ю. Крістіна правильно каже про проактивність, але якщо вона підкріплена технічними знаннями.
Я, як я вже казав, я називаю цих людей фантомасами, бо вони мають... Розкажи, чому ти їх називаєш? В мене взагалі є категоризація цих всіх кандидатів. Це одна з них фантомаси. Це ті, які успішно проходять рекрутерів. Вони вміють валити проактивно. Вони кажуть, вміють. У нас, я пам'ятаю, це зачасту люди, які молодшими за мене, там, типа 20-25, це зумери. Такі активні зумери, так. Зумери, так. І є такі, я перепрошую, я перебиваю, мене дуже тяжко зупинити. Може, буде відсилка до Затєєва. От вони навалюють, вміють навалити, і мені подобається, я стараюсь не блокувати, це мене не дратує так, щоб зупинити, але тільки якщо людина закріплюється знаннями. Якщо ні, це фантомас, тобто він вміє навести шороху, і я як супергерой, як Джеймс Бонд, маю його там розколоти. Я не пам'ятаю, хто з фантомас вибирався, але Клюшок, не Клюшок, а той самий артист. Я маю його розколоти. Я зачасту це от люди, які просто вміють картинку зробити. Класно, трохи такі люди супер будуть тім-ліди або менеджери. Треба тут з тим самим багажом йти, але зі знаннями. Щонайменше з ChatGPT. ChatGPT, до речі. А як зараз це інтерв'ю? Це, до речі, як питання до вас двох. Кажуть, що зараз люди користуються чатом GPT на співбесідах. Взагалі, яким чином не можна користуватися, як ви це неможливо побачити чи бачити? Давайте я спочатку скажу про те, що ми до HR-співбесіди на етапі negotiations одразу кажемо, що в нас на технічній співбесіді буде лайфкодинг. І багато людей дійсно кажуть «ні». Тобто вони знають, для них це не сюрприз. Всі знають. Багато хто відсіюється, каже, це якийсь бред, я не люблю лайфкодинг. це для нас певний тригер. Знову ж таки, якщо це питання принципове, то це тригер, тому що це за принциповість. Я не кодю, в мене принципи. А якщо ти просто боїшся і не хочеш, значить ти не впевнений в своїх знаннях, і нам нема про що дійсно говорити. І окей, ми прощаємося на цьому етапі. Але є ж ті, які кажуть окей, але потім, як Артем каже, приходять на співбесіду, кажуть, в смислі задачу рішити? В смислі, що кодить щось? А що це таке? І ти сидиш як придурочна. Я тобі сказала 3 рази, що буде лайфкодинг. Але ні. І вони знаходять певні шляхи. Так, розкажіть про шляхи. Я хочу проходити. Це я придумав жарт знову. Це ноу-код девелопери. Дякую за цей сміх. Я в якийсь момент зрозумів, що в мене в команді люди починають сміятися, коли це не смішно. І я поняв, все, треба готуватися, треба трошки фільтрувати. Так, з ChatGPT, чесно кажучи, в нас був трохи на курсі, нашому фронтенд-курсі, де ми навчали наших інтернів. У нас був кейс, не буду казати хто, але ми там робили зрізи по задачам, раз в блок робили зріз. І в якийсь момент ми перевіряли, звичайно, даємо фідбек і перевіряємо, дивимося, і просто тупо 2 однакових рішення. Трошки змінені назви змінних, але прям ChatGPT. І ми такі, ми запитали, і їх вони такі, сорян, типа, я думаю, ви вирішили їх, ви намагалися написати код для цих задач разом, і такі, ні. Як це називається? Парний кодинг? Yes. Окей, про що це говорить? ChatGPT – це ок, не ок для роботи, здається, для роботи. Наскільки це ок для навчання, так? Для навчання теж не ок. Я на це дивлюся так. Якщо кандидат зміг це зробити і я не помітив, це клас. Але ти помітив, значить це не клас. Це не клас. А в тебе був в ChatGPT? Чи знаєш про такі ситуації? По-перше, в нас було на HR-співбесіді, ми проводили її 2 рази. 2 рази HR-співбесіду ми ще в компанії не проводили. Але в цей раз так, тому що рекрутер до мене прийшла, каже, слухай, мені здається, що чувак нереальний. Нереально крутий чи нереально візуальний? Нереальний. Камера була вимкнена просто, і не зрозуміло. Я кажу, в смислі?
А вона каже, ну, типа, він був без камери, і я щось стопнулась. Я кажу, ну, ми ж домовились, що без камери ми не проводимо співбесіди. Ми не проводимо дійсно без камери. Може бути таке, що рекрутер за своєї причини вирішила б все ж таки провести співбесіду. Я кажу, ну, давай позови його ще раз на співбесіду, я прийду і разом проведемо, скажемо, що ми хочемо уточнити деякі деталі. І ми під'єднуємося. Типу, сидимо втрьох. Я кажу, вимкніть, будь ласка, камеру. Він каже, там мені сказали, що треба камеру. Він вмикає камеру. Ми вдвох сидимо так з нас. А він нереальний. Дивимося на нього. Я сиджу, в мене, типу, акне, якісь прищі, там якісь синці під очима, щось ще. Десь в мене там чуб торчить, там ще щось відбувається. Настя моя також сидить, в неї там щось ще також не так. А чувак сидить з ідеально чистим обличчям. Тупо він намальований. Це Sims, розумієте? Це Sims, і він просто нереальний. Я кажу, ти це ж ти бачиш? Губи шевелились, типу він? Так. Ага. Я кажу, ти також це бачиш? Вона каже, так. Я кажу, може ми просто заздримо, що в нього чиста шкіра, чи що, я не знаю. Вона каже, ні, щось не так. Я кажу, давай навалювати питання. Ми почали навалювати питання, типу, чи буде він сміятися? Давай шутку! А ти де захочеш? Давай шутку. Ну ніби щось там посміхнувся. Кажу, окей. Давай спитаємо про війну, бо кандидат не з України. Я кажу, давай запитаємо про війну, яка буде реакція, міміка на обличчя людей міняється в будь-якому випадку. І ніби, ну так, він каже, що він проти війни, тому подібне. Я кажу, ні, щось не так. Ми завершили співбесіду, я кажу, шукай його соціальні мережі, окрім лінка. Вона каже, нічого не можу знайти. Я кажу, пиши йому, давай зафрендимось в Фейсбук. Типу, така у нас практика, ми такі всі френдлі. Він каже, немає Фейсбук. Ти сталкери. Я така, блядь, що робить? Беру його фоточку, це яка в нього в LinkedIn і в резюме, і він відповідав цій фотці в житті. В житті непонятно, а в Google Meet відповідав. Я беру цю фоточку, йду в Google, там є пошук за картинку. І я знаходжу картинку з чуваком, в лінку також, і профіль цього чувака, у якого відповідає все, окрім обличчя. Тобто обличчя отак не відповідає, а все інше, типу волосся, там якийсь годинник, тут якийсь воротничок, фон, все 100% відповідає. І я розумію, що цей чувак просто підставив якось своє обличчя під якісь там картки. Коротше, це була якась діч. І ми зрозуміли, що він, певно, використовує якийсь автотюн чи щось таке, тому що він, певно, був або з Індії, або з Китаю, або ще щось. Цим людям дійсно важко знайти роботу, і, можливо, вони прибігають до таких способів для того, щоб пройти співбесіди. Тобто ми навіть питали, типу, чи готовий ти приїхати в командировку, в бізнес-тріп? Він такий, та. Я кажу, щось дивне, щось максимально дивне. Але такі кейси були. На технічних співбесідах останні декілька місяців технічні спеціалісти зустрічали використання ChatGPT. Коли вони задавали питання, чувак типу зависав. Деякі робили вигляд, що вони думають, а деякі робили вигляд, що у них щось з інтернетом, і типу коннекшену немає. Такий. І один з технічних спеціалістів каже, блять, ви розумієте, я ще ніколи в очі так людям не заглядав. Каже, я просто сидів і отак дивився йому в очі, чи не кліпне. Він кліпає, чи він не кліпає, він потім читає, чи він не читає. І потім ми зрозуміли, що вони дійсно використовували ChatGPT, тому що питання було задане. Потім ChatGPT повинен подумати трошки і сформувати відповідь. І вони у цей момент, типу, десь там зависали, і потім відповідали щось там дивне. Так, і у нас є тімлідський мітинг в компанії, де всі тімліди спілкуються і якісь проблеми вирішують, питання. І ми підняли це запитання і класно розділилися у нас думки. Раніше ми говорили про Google, типу, чи можна на технічних співбесідах гуглити, чи не можна. Тому що деякі технічні спеціалісти, вони вважають, що гуглити – це ок під час технічної співбесіди, якщо ти цього не приховуєш. І думають, що якщо людина все ж таки має якісь знання, то для неї гуглити – це, типу, знайти якусь підказку і потім вже розвити це. Що це для тебе, до речі? Що це для тебе? Я дуже погоджуюсь з Кристиною. І
згадалося ще пару кейсів. По-перше, Давай. лайфкодінг і ChatGPT, вони живуть в різних місцях. Тобто неможливо, так? Можна, але, скажімо так, треба просто правильно побудувати цей лайфкодінг, де ти на кожному кроці його контролюєш. Напиши це, або, скажімо Слухай, це ж, вибач, такі знання вже мають бути, щоб таке взагалі. Так, Ну, тому що деякі технічні спеціалісти, вони можуть дати задачу і сказати, я тобі даю 30 хвилин, правда? І, типу, ти вирішуєш задачу, якщо в тебе будуть питання, поклич мене, і я повернусь. А правда, ви їх залишаєте такого? Є такі кейси. В мене 15 хвилин, і я дивлюся в очі. Скажімо так. І раніше ми шарили екран. Зараз є прикольніша штука, там, як Google Docs, це такий же софт, в якому ви одразу пишете код. І задача така, що він може її загуглити в ChatGPT, але його всі питання, які ми можемо задати around this question, я краще скажу англійською, і вони ісключають це ChatGPT. Я так вважаю. Знову ж таки, я дуже звертаю увагу на те, як людина мислить. Мислить гарне слово, не розумію, а як вона мислить. І це тобі ChatGPT не допоможе. А Google? Смішна Google. Google. З Google були кейси. Якось один з останніх це був, може це був навіть ChatGPT, це був якийсь зумер, який просто там якби акуратно намагався з нами відповідати і писати. І ми сказали, please, no Google. І це не дуже цікаво. Цікаво було інше. Це може навіть це той горизонтальний тип. Це було так, що в нас була задача, і на той момент ми ще просили розшарити екран, щоб виключити цей гуглінг outside. І ми розшарили, і він щось почав вирішувати задачу. Потім спитав, а можна скористатися Гуглом? Я кажу, так, а що ти будеш шукати? Він там, як відсортувати масив? І він йде в Google, шукає, і тут, знову ж таки, як відрізнити гарного кандидата від не дуже гарного. Один шукає, як повністю вирішити твою задачу і зовсім не розуміє, наприклад, як відсортувати там список кандидатів, який список юзерів там по імені і по батькові, і там повернути якось. Тобто він намагається знайти мою задачу в інтернеті. Це херня. Я так в універі робила. Це не працює. Добрий день. Це не працює. Гарний кандидат піде і, може, йому нагадається йому метод маси, якийсь технічний деталька якась. І це, повертаючись до цього кандидата, він щось погуглив, подивився, що йому Stack Overflow нічого не дав, і такий, я можу це зробити, але вдома, може, мені треба там годинка, я вам відправлю. Я кажу, ні, дякую. І ми якось добре пішли на теоретичну базу, там попитаємось, і він забув виключити шарінг екрану. Ага. І просто в якийсь момент ми там, гуглити теорію, мені тому і не подобається теорія, тому що її можна загуглити. І просто в якийсь момент ми задаємо питання, і я бачу, що він не розуміє, що він забув виключити. І він просто друкує, відкриває, of course, цю першу лінку на Stack Overflow, і це акторська гра, і те, що відбувається на екрані, він такий, так, дайте подумати. І це так комічно, ми його не зупиняли, і хотіли на це. Подивитися, як це буде. Не зрозуміли. Може, думаю, так і потрібно, може він не зрозумів. І він долистав і починає читати відповідь. Я такий, так, чувак. Зупинися, я теж вмію читати. Це смішно. Я так диплом захищала. А часто буває, що кандидат нам не приходить випробувального періоду? Наскільки це взагалі важко? Буває. Найрозповсюдженіші, чому? Чи це все індивідуально? Тому що
Ми могли десь пропустити момент, можливо, з недостатньо витягнутої інформації від попередніх місць роботи щодо того, що людина там може пропадати серед дня. І з початком повномасштабного вторгнення в нас були такі кейси, коли люди, щодо яких вже були сумніви в інших аспектах роботи, дійсно користувалися моментом того, що в мене немає світла, там, чи я сидів в бомбосховищі, чи ще щось. І це, типу, ми не можемо нічого сказати, тому що це може бути. Контекст. Це може бути. Саме тому в певний момент ми з дівчатами обговорювали, що ми маємо також дізнатися інформацію, чи є коворкінги, чи є можливість працювати з дому і без відключення світла. Зробити певні умови для безперебійної роботи. Так, і в певний момент ми навіть пропонували нашим людям з різних регіонів України переїхати в Одесу, що компанія допомогла для того, щоб вони тут в офісі змогли комфортно працювати. Тому що, по-перше, це на людину впливає, яка париться. Є люди, які не паряться, що він не виконує свої обов'язки, коли має. А по-друге, це впливає на нас, тому що у нас десь щось просідає. Я повністю погоджуюсь з Крістіною, бо у нас, по-перше, є кандидат, який пройшов випробувальний. Питання було про випробувальне, але є тих, яких взяли, і потім це все вспливає, і знову ж таки буває дисонанс. Є люди, які там нам здавали проекти з каси в Таврії, чи буквально, це буквально там пікає на фоні, але людина прийшла, бляха, здавати свою роботу. Або там накупили собі там дику кількість цих екофлоу, щось роблять, ходять в офіс, ходять в коворкінги, ходять на заправки. Це дуже тоді, в той момент, це дуже мотивувало. Я коли бачу цих людей на заправках, це думаю, боже мій, яка свята людина, хай він не знає той ангуляр, я його навчу. Просто ходи. Про відповідальність. Да. А є ті, хто просто ти з ним розмовляєш про те, що де ти, будь ласка, зроби, ти маєш бути доступний, ось тобі список коворкінгів в твоєму місці. Ось тобі умови, ось тобі те. І є просто якийсь інший рівень розуміння, і ви на ньому не мітитесь. Але найчастіше до таких приколів з людьми, які вже працюють в компанії, були запитання ще на етапі відбору. І якісь типу дзвіночки, можливо, з інших приводів, вони були. Ми про всяк випадок, я не знав, що не думаю про те, чи спитаю, чи ні. Я сам опікся один раз, і зараз, як я питаю, ви в Україні? Якщо ти в Україні, скажи, як ти борешся? Як ти, де ти, що ти, як чи можеш як ти робиш? Тобто, я так розумію, буває таке, що пройшов всі інтерв'ю, все дуже добре, а потім виходить на роботу. Фантомас. Це Фантомас, який прорвався через 2 лінії оборони, а іноді 3 ще проєкт. Так, це є таке. А ти буваєш на фінальних інтерв'ю? Ні. Хто, Крістін, взагалі на фінальному інтерв'ю, щоб просто було зрозуміло для кандидата, що існує після технічного, що далі після технічного? Після технічної ще може бути співбесіда з клієнтом, може бути співбесіда з HR-ом клієнта. Там в залежності від проєкту. І останній етап – це фінальна співбесіда з засновниками His Enterprise, з Юрою Сканцом, з HR-ом, це може бути Настя Смілянська або Настя Мінаєва, HRD, і зі мною. Я зрозуміла. Я можу додати про фінальне інтерв'ю. Моє фінальне інтерв'ю проходило в цій кімнаті. Тут стояв стол, тут був Ханс з Юрою. На екрані? І була Настя. І мені налили чашку води. Краще, я не знаю, краще чи не краще. І я пам'ятаю, що там з Хансом, з Юрою завжди ця фішка, давай поговоримо на англійській. І тоді там, скільки там, 3,5 роки назад, і для мене це був виклик. І я так, як завжди, зараз скинувся так. Він говорить, а можеш там, Юра такий, можеш розказати, що в тебе є на столі. І я такий, беру карандаш, продай мені цей контент. Я починаю хватати все, і я хватаю кружку, і я забуваю, що там вода, і вся вода розливається. Я такий, ой-ой-ой.
Мене покликали через 15 хвилин, як завершилося інтерв'ю. Я думаю, це саме через цей фонтан. Ну, цей вайб, скоріш за все, цей простий, абсолютно точно зрозумілий їм, Да. тому що вони в цьому дуже схожі. У мене останнє питання, насправді, вже. Вау. Напевно, спершу тебе спитаю, що би ти могла порадити людям, які зараз реально, можливо, готуються до інтерв'ю, бояться, думають, що буде далі, що їм не вистачає чогось. От якісь такі від тебе слова, які би могли комусь допомогти. По-перше, це одразу відмовлятися, якщо ви в чомусь не впевнені. Якщо для вас щось є неприйнятним, якщо для вас щось є неприємним, давайте одразу це говоримо на будь-якому з етапів. Ви кажете, що там мені не підходить лайфкодинг на етапі negotiations, окей. Для нас це критично, для нас це може бути критично або не критично. І від цього ми вже будемо відштовхуватись. Це для нас критично, ми реджектимося і не витрачаємо далі купу часу, купу людей. На HR-співбесіді ми можемо припинити співбесіду буквально в декілька перших хвилин. Знову ж таки, якщо людина їсть банан переді мною, співбесіда зупиняється. Або і людині не підходить, що я прошу забрати цей банан з кадру, скажімо так. Або їй не сподобаються умови, і я одразу питаю, як вам такі умови роботи в компанії. Багато хто, кому не підходять певні умови, кажуть, я подумаю. Я кажу, а давайте ви зараз мені скажете, чи та, чи ні, тому що вам або підходять такі умови контракту, або не підходять. І навіщо мені витрачати зараз мій час, ваш час, далі чекати ваші відповіді декілька тижнів, потім призначати все ж таки технічно, а на фіналі ви скажете, знаєте, я там повернусь до того, що було на першому етапі, мені все ж таки не подобається. Кажіть одразу і вирішуйте, ідіть далі з іншою компанією, і це буде і для вас більш корисним. Це, в принципі, все. Що на кожному етапі треба розуміти, що тобі або подобається, або не подобається. Не подобається тімлід, технічна сторона, та ну реально, ну буває таке, що жарти заходять. Жарти, так. Кажіть про це одразу. Наприклад, наразі ми шукаємо людей не тільки українців, але і європейців. У європейців дуже різна позиція щодо війни в Україні. Є люди, які можуть розплакатися, розпереживатися і сказати, мені дуже шкода, що з вами це відбувається. Є ті, які кажуть, ну це потрібно припинити, тому що в нас економіка падає, в нас все дорожчає, і ми розуміємо це, але емпатії немає. А є люди, які кажуть, я не хочу розмовляти про війну, і взагалі на роботі немає місця про війну. І в цей момент я кажу, давайте вирішувати, чи ми продовжимо далі, чи ні, тому що в нашій компанії ми не можемо говорити про війну, бо ми в цьому бляха живемо. Так. І людина в цей момент має для себе вирішити, чи ти хочеш, чи ти не хочеш йти далі. І на кожному етапі треба для себе підтримуйте свої власні цінності, дотримуйтеся їх, і тільки тоді ви знайдете ту роботу, яка вам сподобається, навіть якщо це займе певний час, так? Тут має бути така, знаєш, коли ти сказала, що треба брати тільки, якщо подобається, да? Треба бути... Це тут має бути маска, там, де таку Конфуції. Це дуже філософське, але дуже влучно і не тільки для роботи, а й по життю. Да? Не робити просто те, що не подобається. Це клас. Ти хочеш щось сказати від себе? Щось порадити? Від себе? Мені згадалося, я почав готувати відповідь, не готуватися в ніч. В ніч там не читати всю фігню, але є виключення. У нас нещодавно був кандидат, який... Сеньор, звичайно, там щось у нас спарінг по темі. І він в кінці вже 40 хвилин, він вже з'їжджає, він вже не може, каже, я втомився, я не знаю, я просто був у відпустці, там 2 місяці, я не готувався, я не знаю. І в цей момент, коли це сеньор, да, ти хоч щось, та має бути в тебе в голові, так, тут треба підготуватися. А джуніорам краще, я порекомендую, не готуватися в ніч, бо нічого вже вас не врятує. Це перше. Краще виспіться, і, можливо, у вас буде більше енергії згадати те, що... Так, звичайно. І ще 2, чисто технічно, це почати робити щось руками якомога більше та швидше. Я зробив свою помилку, я колись по своїй постуніверситетській звичці писав конспект, тобто бачив щось в інтернеті і писав конспект для того, щоб зрозуміти, це все херня. І якомога більше робити. Робити ви фронтенчик, робити сайти, робіть сервери, що-небудь просто руками робіть. І це набагато ефективніше. Це по-перше. І записуйте в резюме. Я не буду дивитися.
чесно. Особливо ці 5 листів. А друге, я забув, бо вчить базу, бо я зараз там, в мене є менті, з якою там ми займаємося якимось там, підтягуємо якусь базу, шукаємо першу роботу, то у цих кандидатів у всіх у молодих є, не у молодих, а недосвідчених, є страх, що я не знаю фреймворк. Я не знаю фреймворк, мені щось треба. Та я дивлюся і кажу, ти не знаєш іншого, мені інше треба. І на інтерв'ю я буду питати не про Angular, React або Vue, я буду питати там по базі, будь ласка, залиште цей фреймворк десь де-інде. Фреймворк вивчиться на проєкті за тиждень. А базу, якщо ви не знали, то з базою це буде прям проблема. Тому вчіть JavaScript або іншу мову, яка з вашими релігійними поглядами добре живе. Можна я запитання задам? Давай. Таке, а скажи, будь ласка, як тобі здається? Зараз будеш Java і JavaScript. Це одна мова? Одне й те саме, чи ні? Ні, як тобі здається, кандидати після університету, які закінчили софтвер інженіринг, вони краще знають базу, ніж ті, які навчалися на курсах? Як геодезист та землевпорядник за освітою, мені дуже цікаві такі кандидати. Я коли бачу це в резюме, якщо бачу там освіту, Шевченка, інженірінг, щось там, або я думаю, вау! Я зараз послухаю. Мені страшно, особливо, якщо є якісь досвідчення, я готуюсь. Якщо я буду питати сам про базу, щось там про Solid, або я не дуже досвідчений, погано знаю. І починаю готуватися, бо що я буду питати, мені треба впевнено відповісти. І я от ти там вчився в Львівській політехніці, так що там, як воно ефективно чи ні? І 90% відповідають, що таке. Щось там. І зріс по палаті, то, на жаль, ніякої різниці. Щось чули, але як після інституту не знають, що з цим робити. Воно є в голові, щось вони можуть відповісти, щось вдало, але прям... Це саме по маркетингу. Коли пишуть вакансії освіта, маркетолога, ти там потім... Я не те, що все залежить від людини, я так вважаю. Я просто працювала з різними маркетологами, і я не побачила різниці між людиною, яка має освіту, і яка не має освіти, тому що це абсолютно все настільки залежить від досвіду, який ти отримав десь на якісь певні позиції. Тому це до того, що ви, звичайно, ж вступаєте куди ви хочете, але маєте розуміти, що навчання – це в першу чергу ваша відповідальність. Для цього є дуже багато ресурсів. Так, і покладатися на вуз, лише на вуз не потрібно. Про відповідальність у нас проблема, я бачу, ми теорію вибудовуємо, що, по-перше, в нас доросле покоління, зріле, воно шукає когось там. Який тебе заменторить, маєш на увазі? Я трохи більш глобально. Той, хто буде відповідальний. Відповідати за тебе, да. На все воля. І чим більше в мене дуже парадокс, люди, з якими я працюю, чим вони старші, тим менше відповідальності вони хочуть брати. Бо це свідомий вибір, це там я не хочу в це вмикатися і так далі. І чим молодший, тим більше в них цієї відповідальності за себе, за те, що він робить. І з молодими кандидатами, більш молодими кандидатами мені простіше, бо вони знають, чого прийшли, і вони не мають цього, знаєте, такого глобального. На наше покоління, воно знає, що ми самі за себе відповідаємо. Ми не очікуємо щось там допомоги від держави, бо так потрібно. Вона буде, клас, не буде. Ми 30 років так живемо. Ви помітили, до речі, що я теж. Ви помітили, до речі, що зараз в цінності стала автономія. Тобто автономію в компанії вже продають як цінність, бо того, що зараз це справді стало для багатьох цінністю, а раніше це дуже часто було якимось страхом, що на мене скинуться все, це типу стрьомно, це тяжко. Да, так, саме цікаве, що я хочу, як Христина, сказати, що я не зможу. Я теж так вмію. Я ще шепелявлю, так що мені взагалі що сталося? А що? Дякую, клас. Я хотів сказати, що
ця відповідальність, яку людина може брати, і в мене кореляція прям вікова. Я не знаю, я не ейджист, не маю ніяких проблем, але мій досвід досліджень каже, що чим старше, чому це важливо, відповідальність за життя і очікування допомоги ззовні, або ти її сам робиш, це дуже сильно впливає на те, як людина вирішує задачі на роботі. Для мене, як тімліда, для будь-якого менеджера дуже важливо, що людина взяла задачу і прийшла через 2 дні з готовою. І я не чув нічого. Це буде ідеальна людина, яка менше з нею проблем. Коли з'являються оці процеси, це дуже виснажує, це відволікає тебе, там кажуть, тімліди або там менеджмент має бігти від тотально директивного управління до чогось там стратегічного. І треба цього бажати. Але доки твої підлеглі, ти маєш їм директивно говорити, що робити, а потім директивно відповідати, піди поговори з цим, де ми вже 100-й раз це світогляд. І це, на мою думку, це неможливо змінити. Та для мене, як для рекрутмент-ліда, як для керівника, є один тригер на співбесідах з рекрутерами, коли я відбираю собі в команду когось з людей. Якщо людина каже, чому ви шукаєте нову роботу, а рекрутер каже, я хочу розвиватися. Я кажу, а що вам заважає розвиватися в теперішній компанії? Кажу, компанія не допомагає мені розвиватися. Тут я кажу, я також вам не допоможу розвиватися. Тому що якщо людина хоче розвиватися, воно буде в незалежності від компанії. Особливо це стосується там менеджеральних позицій або адмінпозицій, тому що якщо з технічними спеціалістами реально там може бути якийсь проєкт, де людина сидить 3 роки сапортить щось, і типу все, він стакнувся, йому реально нема там що робити, то з рекрутерами, наприклад, так не працює. Якщо ти хочеш розвиватися, ти будеш розвиватися. Якщо ти не хочеш розвиватися, ні я, ні компанія, не 500 плюшок, не 500 курсів, які я тобі куплю, вони тобі не допоможуть. Не допоможуть, а потім ти просто... Мене завжди дивують люди, які дуже часто багато говорять негативу, там, наприклад, про якусь компанію, і не йдуть з неї. Мені здається, це просто з тої ж самої категорії людей, які навчи мене, а після цього мені нічого не подобається, але я буду тут сидіти мільярд років, і мені тут нічого не буде подобатися. Бо поки не зійдуться всі зірки на цьому небі, щоб я пішов і зробив крок. І я не можу взяти на себе відповідальність навіть за рішення піти з компанії. Да. Але для всіх кандидатів, які ми... Так, що ми так не негативні ми всі люди, всі, хто може знайти роботу, знайдуть цю роботу. І в наших командах все одно будуть проактивні люди і ні. І це зріс, і це окей, і це має бути, бо не можуть бути тільки проактивні, це буде дуже це буде важко. Тому так, мають бути люди, яких не проактивні. І це окей, я вважаю, що... Але активні. Не проактивні, але активні. Але мають виконувати там 99% того мінімуму. Так. І цей мінімум не такий великий, камон. Я думаю, що це можна вічно просто продовжувати. На цій позитивній ноті я хочу вам подякувати дуже сильно за розмову, тому що це було, я вважаю, дуже продуктивно. Я сподіваюся, ви знайдете багато цікавого у цьому випуску, зробите для себе свої висновки. Головне, розумійте, ви робите це досвід наших колег, нашої компанії, наших людей. Ви завжди робите свої висновки про все, довіряйте своєму серцю, довіряйте власним знанням, намагайтеся навчатися, завжди розвивайтеся, неважливо скільки вам років, потрібно завжди розвиватися. Це, як мінімум, корисно для здоров'я. Якщо ви не підписані на нас, будь ласка, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, ставте вподобайку, так? І обов'язково залишайте коментар. А навіщо залишити коментар? Я вам зараз поясню. І так, у нас сьогодні розіграш, а саме ми розіграємо настільну гру «Шевченко питає». Це гра про Україну, найважливіші питання, які можна пограти з друзями. Вона інтерактивна, вона інтелектуальна і вона про Україну. Це дуже цікаво, ми дуже рекомендуємо вам її виграти. Що треба зробити для цього? Потрібно залишити коментар під цим відео. Після того, як це відео вийде, через тиждень ми розіграємо між тими людьми, які залишили коментарі, цю гру за допомогою рандомайзеру. Все дуже просто. Тому залишайте будь-який коментар,
особливо позитивно, бо якщо не буде позитивно, то буде неприємно. А ми потім дізнаємося, що ви прийшли до нас на співбесіду, залишали поганий коментар, нікого не Запишемо це в ваш Так. профайл. Так. Ладно, я жартую, але Ні, Менше треба, з тим. я вважаю, треба не будь-які, треба щось... як мінімум від 7 слів, тому що Від- тоді краще просувається відео. Ага, від 7 слів. Так, і що? І що? І щось Скажіть цікаве, історію щось найкраще, співбесіди. що було це найбільш цікаве. Розкажіть про історію власне якоїсь співбесіди. От ви розказали про за якісь зашквари. Розкажіть про зашкварні інтерв'ю. Це буде класно. Я Рекрутери напишу. також туплять. Так, всі туплять, всі люди в житті туплять. Все. Дякую, що були з нами, і до нового випуску.